У цьому випуску у світі тварин теж є свої чемпіони. Кращий скелелаз – снігова коза. Кращий пловець – біла акула. І ще один рекордсмен – цикада-пінниця, це найвищий стрибун. Рубрика «Знайомство з породою» – мопси. Кращий скелелаз – снігова коза, яка живе у скелястих горах Північної Америки. Снігові кози пересуваються абсолютно прамовисними скелями з ледь помітними уступами і карнизами, хоча їх зріст і вага досить великі. Стрибають кіски в основному вниз, іноді на 6-7 метрів, часто з поворотом у повітрі і завжди точно потрапляючи на майже непомітний виступ. На зріст ці тварини близько метра, їх маса до 135 кілограмів. Мають бороди, короткі хвости і довгі чорні роги до 30 сантиметрів у довжину, які містять річні кільця росту. Свою назву ці кози отримали завдяки білосніжній, довгій і густій вовні. Така шикарна шуба дозволяє спокійно переносити суворі зими. У далекому минулому, коли кіз було особливо багато, вони із задоволенням ділилися своїм теплим одягом із людьми. Індіанці збирали линялу шерсть і пряли з нею цінну пряжу. Серед безлічі хижих істот живе в океані біла акула. Рибалки, моряки, багато жителів узбережжя трьох океанів – Атлантичного, Індійського і Тихого – називають її «біла смерть» і вважають цю акулу найнебезпечнішою, найлютішою, найсильнішою, найбільш хижою і найбільш грізною. Та ця акула за своїми розмірами посідає тільки третє місце після китової та гігантської. І все ж її довжина сягає 7-8 метрів, а іноді і 12. У неї величезна паща. Зуби в цій пащі великі, зазубрені по краях і дуже гострі. Незважаючи на грізні щелепи, всі акули, в тому числі і біла, дуже мало їдять. По-перше, їм не потрібно їсти кожного дня. По-друге, вони вміють робити запаси їжі у своєму шлунку. Біла акула – прекрасний плавець. За секунду вона пропливає 15 метрів. У 2005 році велика біла акула, яку назвали Ніколь, увійшла до Книги рекордів, здійснивши найтривалішу і найдовшу міграцію за всю історію дослідження. Ніколь подолала відстань у 20 тисяч кілометрів від Африки до Австралії. Подорож, яка тривала 9 місяців, також стала рекордною зворотною міграцією з усіх морських ссавців і риб. Системи спостереження показали, що Ніколь багато часу провела біля поверхні, тому вчені припустили, що акули користуються якимись наземними натяками для навігації. Незважаючи на велетенські розміри, спритність і майже повну відсутність природних ворогів, велика біла акула знаходиться на межі знищення. У світі їх лишилось близько 3,5 тисяч особин. І ще один рекордсмен – цикада-пінниця або слюнявиця. Вона опинилася в Книгу рекордів як найвищий стрибун. Ця крихітна комаха всього у 6 мм довжиною, проте вона може катапультуватися у повітря на висоту до 70 см. Людина з такою здатністю змогла би застрибнути на 210-метровий хмарочос. Цикада-пінниця – це клоп, який живиться соком рослин. Коли приходить пора перебиратися на нове пасовище, цикади перелітають або перестрибують з місця на місце. За тисячну частку секунди пінниця може розігнатися до стартової швидкості у 4 метри за секунду. При цьому вона долає силу тяжіння більше 400 атмосфер. Для порівняння, людина, яка виходить на орбіту в космічному кораблі, відчуває тиск не більше 5 атмосфер. Тобто сила тяжіння більш ніж у 400 разів перевищує масу тіла комахи. Сьогодні знайомимося із мопсами. Секрет любові до мопса полягає у тому, що вони не залишають своїх господарів ні на хвилину.
З усіх порід собак, створених людиною, лише деякі мають історію, яка б могла зрівнятися з історією мопсів. Мопс виходить зі сходу. Це стародавня китайська порода. Його єдиним завданням протягом 3000 років було супроводжувати людину і догоджати їй. Мопси були собаками знаті і проживали в багатих будинках. Ці собачки були привілейованими улюбленцями імператорської династії і мали навіть власних слуг, що виконували їхні забаганки. У ті часи у мопсів ще не було настільки глибоких зморшок, але чіткий малюнок складок на лобі проявлявся і був схожий з ієрогліфами. Саме тому зморшки на лобі мопса називали імператорським знаком. 400 років тому голландські моряки завезли мопса до Європи. Тут він швидко став улюбленцем королів і просто людинів. У Голландії мопса називали китайським мастифом. За легендою, саме мопс врятував короля Голландії Вільгельма Тихого під час війни з Іспанією. Дряпанням і гавкотом він розбудив короля в той момент, коли вночі на табір напав противник. За цей вчинок мопс став офіційним собакою Дому Оранських. У 16 столітті мопси швидко стали популярними, особливо у дам з вищого світу. Вважалося ознакою хорошого тону мати в домі песика цієї породи. Це молода порода для нашої держави. Її історія тільки починається. Мопс – це довершена жива істота, створена для любові і ласки. Поряд з мопсом в будинку поселяється посмішка – найкращі ліки від негараздів. І історія, і сама по собі порода – це дуже привлекла мене. Завоювала, так сказати, моє серце теж. Он у вас член сім'ї, охранник, любимець. Як ви його охраняєте? Це наш член сім'ї, це как бы, мій син. Ну, по-другому я ніяк не можу його об'яснити, тому що це частина нашої сім'ї, і ми без нього навіть на відпочинок нікуди без нього не виїжджаємо, не уходимо, завжди з нами. У них дуже веселий темперамент, незважаючи на сумні очі. Вони готові гратись і лащитися в будь-який час доби. Люблять увагу і добре вміють показати себе. Це моя собака породи мопс. Його звуть Франт Сільвер Кітс. Йому 2 роки 4 місяці. Він у нас дуже хороший собеседник також. Чемпіон України, точніше гранд-чемпіон. 3-кратний чемпіон України. 2-кратний резервний чемпіон. Завоював не одну виставку, також завоював Дніпропетровськ. 31 мая проходила там виставка, ми зайняли 1-е місце чемпіона України і також кандидата в міжнародний чемпіон України. На даний момент у нас 11 медалей, це наша заслуга за год. Ми виступали, так як я хазяїн, я виступав з ним. З нами також їздила команда з нашого клубу «Трон». Ми весь наш клуб в этот раз завоевал Днепропетровск. Все наши собаки участвовали на бесте. Это лучшие среди лучших. Мы заняли все ведущие места. Мопс із задоволенням стане у вашому домі другим і навіть третім песиком. Він прекрасно уживається з усіма чотириногими і двоногими мешканцями квартири. При цьому нічого і нікого не боїться. Ніщо не позбавляє його почуття впевненості в собі. Він ніколи не стане молодшим у зграї, навіть якщо буде таким за віком. Крім того, незважаючи на зовнішню вайлуватість, мопсів можна примусити виконувати елементарні команди. Спочатку ми включали команді рядом, потім сидіти. Також він розуміє фразу як «дорога». Тобто, якщо ми підходимо до проспекту або до дороги, говориш «дорогу», він зупиняється. Ви його якими-то коврішками заманювали, улыбками, добрим словом? Словами, все словами. Я старався робити все без печенюшек, тому що це потім собака буде знати, що йому дадуть лакомство якесь, а не це буде просто команда. Коли йому подаєш команду, він її розуміє, він його сприймає і він це робить. А коли ти йому показуєш печенька, він знає, що йому дадуть печенька, тому вся так. Собака нужно всегда заниматься, какая бы эта порода ни была. Мне тоже говорили, что мопс – это порода собак, которую невозможно вообще обучить чему-либо. Как вы видите, это прекрасные дрессированные
Этот малыш чемпион, гранд-чемпион, у него очень много медалей, он прекрасно понимает команды, которые ему подают. Мопси дуже прив'язуються до своїх господарів. Буквально ходять за ними по п'ятах. Мопс любить спати в ліжку господаря, в крайньому випадку в тій же кімнаті, що й людина. Він охороняє нас, завжди подає голос, якщо вдруг якась опасність, якщо хтось приходить, приближається. Не варто забувати і про прогулянки на природі. Може здатися, що це абсолютно домашній пес, і пробіжки йому ні до чого. Це не так. Не слід забувати, що мопс – це собака, а не іграшка. Він також вимагає догляду, як і будь-яка інша порода. Він любить гуляти і насолоджуватися всім у цьому світі. Обидеться може на будь-яку мелочь, якщо, допустим, його не взяти з собою на вулицю. Це буде обіда на весь день. Він може не підходити, не звертати увагу, просто лежати і, так сказати, показувати свій характер. Мопси мають розвинене почуття власної гідності. І маючи невичерпну енергію і атлетичну статуру, вони потребують тривалих активних прогулянок, спілкування з товаришами і навколишнім світом. Ця порода дуже проста в догляді та утриманні. Мопсу не потрібні хворобливі косметичні операції, не потрібна йому і стрижка, достатньо чистити щіткою і зрідка мити. Але є і складнощі. Це міський песик, не пристосований до тривалих прогулянок у холод і спеку. Потрібно враховувати його дихальну систему і, головне, берегти очі. Очі у мопса майже не захищені від можливих травм колючою травою і лапами кішки. Небольшой совет тим, які хочуть завести таку породу, як мопс. Небольшие совети. Летом вони дуже плохо переносять жару. Особенно если их раскармливать. Не раскармливайте своих животных, давайте их, им по норме кормить их два раза в день, когда они уже взрослые, конечно. Потому что избыточный вес, он очень влияет на сердце собак и на дыхание. Собака становится вялой и неподвижной. Вот. Они очень ужасные аллергики. Если можно, по возможности, давать ему правильное питание, чтобы не было у него высыпи, потому что появляются разные высыпи, высыпает их очень сильно. И они себя начинают плохо чувствовать. Крім того, мопси схильні до ожиріння. І винні у цьому тільки їх господарі, які не можуть втриматися при вигляді сумних голодних очей і не пригостити улюбленця черговим ласим шматочком. Але при цьому мопсик швидко стає схожим на жирненьку сардельку, і це негативно позначається на його здоров'ї. Собака в раннім возрасті, вона дуже активна, він всі, в принципі, всю життя буде активний. Дуже активна, дуже ігрива, плохо подається виховання, але постепенно він починає сприймати всі команди, починає слухати. Також нужно их выгуливать не меньше 2 часов в день, то есть час утром. Можно разделять на 2-3 раза в день прогулки, минимум 2 часа в день, чтобы было. А в любую погоду, в снег, в дождь, солнце, как бы без разницы. Собака очень любит гулять. Ніщо не завадить мопсу нести любов і відданість своєму господареві. Він пристосовується до всіх ситуацій і доставляє радість своєю присутністю.